Нещодавно в місті значного обговорення набув жахливий інцидент, що стався в Чернігівській обласній дитячій лікарні. Під час операції в носоглосці 4-річної дівчинки залишили бинтовий тампон розміром волоський горіх. Містяни дивуються непрофесійності медичних працівників, а мати дівчинки хоче покарати винних. 12 липня ми з дитиною поступили в лікарню на стаціонар з хворобою абсцес в горлі. І в ході лікування лікар призначує її операцію по видаленню аденоїдів та підрізання миндаликів. Операцію дівчинці зробили 16 липня. Після неї, за словами матері, дитина почувалася дуже погано. Піднялася в неї температура, і на питання моє до лікаря, до медсестер, чи це норма, що йде температура, мені було сказано, що так, це після наркозу можливо бути. Температура в неї трималася кожного дня, 37-38. Проте після кількох оглядів дитину виписують із лікарні з приписом «повне одужання». Після виписки 21 числа в неділю у дитини в Софії почалося виділення гнійне з носа і неприємний запах з ротика і носика. Я зателефонувала до лікаря, і температура також в неї трималася, і стан був дуже, вона себе погано почувала. Я зателефонувала до лікаря нашого, який робив операцію, він сказав, що пройшло дуже мало часу від операції. Він сказав купити мазь, помазати в носику і все, нічого більше не робити. Не дочекавшись повторного огляду, який був призначений на 25 липня, мати дівчинки звернулася до іншого спеціаліста. При продуванні носика він вилучив у неї з носоглотки, він продув, воно почало, випало, мабуть, в горло, і він вилучив оттуда марлевий бинт розміром, як звичайний горіх. Він був весь у гною. Як я розумію, відповідно, він вночі мог потрапити у горло, дитина його б ніяк не проковтнула, тому що це розмір звичайного горіха. Це 3,5 см на 2,5 см. Він повністю пропитаний гноєм. Якщо б не вийшов він у горло, цей тампон, могли б піти загноєння її тканей, носоглотці, і це б загноєння, мог би бути менінгіт, як я розумію, туди далі в голову піти. Того ж дня Тетяна Литвяк написала заяву генеральному директору лікарні. Наступного дня їй вдалося поспілкуватися із лікарем, який робив операцію. На наступний ранок я до нього прийшла, на що він відповів, що дуже прикра ситуація, йому шкода, що так трапилося. Потім я йому задавала питання, була в нас ще одна розмова, я йому задавала питання, у вас є по протоколу, ви маєте рахувати ці бинти до операції, після операції. Перераховувати. Він сказав, у нас такого немає. Я кажу, у вас немає такого в лікарні чи у вас особисто? У вас є протокол, це прописано в документах, в правилах операції, ви маєте це робити. Він говорить, ми не рахуємо. Ми звернулися по коментар до керівництва Чернігівської обласної дитячої лікарні стосовно цього інциденту. Під час нашої останньої розмови 26 липня генеральний директор зазначила, що наразі ведеться внутрішнє службове розслідування. На період службового розслідування лікар переведений на роботу в амбулаторний прийом, тобто він не проводить операції, проведення так? Операційних втручань, так. А далі вже будемо спілкуватись по результатам службового розслідування. Із власних джерел Челайн стало відомо, що службове розслідування в лікарні ще триває. Тетяна Литвяк у свою чергу написала заяву до поліції. Наразі триває досудове розслідування. За цим фактом поліція розслідує кримінальне провадження за частиною 2 статті 140 Кримінального кодексу України. Це неналежне виконання професійних обов'язків медичним працівником, що спричинило тяжкі наслідки неповнолітньому. Такі дії караються обмеженням волі на строк до 5 років або позбавленням волі на строк до 3 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Яке завершення матиметься справа та чи будуть покарані винні – подробиці згодом.